Це планові ремонти, які відбуваються на всіх видах генерації. І відповідно відсоток різний, але ключове завдання – вийти на ті показники, які встановлені графіком планових ремонтів. На сьогодні всі планові ремонти відбуваються в чіткій відповідності з графіком. Тому питання, знову ж таки, це і є питання готовності. Да? Тобто ми за рахунок планових ремонтів ми виходимо на підготовку такого обсягу устаткування, відповідно такого обсягу генерації і можливості передачі цієї електроенергії. Далі ми говоримо про те, що додаткова ця цифра, ми маємо додати. Плюс ми теж додатково вже додали, я не хочу говорити де, але ми додали певні додаткові мегавати в енергосистему. Це нова генерація. Це вітер, це сонце і це газотурбіни. Тобто це вже того, що не було в енергосистемі минулого року. От, в принципі, це ключове.